Замість 27 районів Харківщини – 4. У Міністерстві регіонального розвитку розробили нову модель України. У кожній області замість звичних десятків райцентрів залишать лише від 3 до 5. Райони не ліквідують, а укрупнять, що значно оптимізує управління регіонами, запевняють в міністерстві. Наразі існує 465 районів. Має стати 102. Ця модель дозволить сформувати якісний менеджмент європейського зразка. Також це дасть можливість не лише побудувати якісну модель управління, а й ефективно використовувати кошти на місцях, які нині спрямовуються на існуючі майже 500 райдержадміністрацій. У Харківській області Мінрегіон передбачає створення Харківського, Ізюмського, Куп'янського та Первомайського районів. Як зазначає Зубко, такі зміни – один із етапів децентралізації. Але на Харківщині запропонували своє бачення нового адміністративно-територіального устрою. Варіант Міністерства регіонального розвитку насправді не знаходить своєї підтримки серед спільноти Харківщини, ні серед представників органів місцевого самоврядування, ні серед експертів. Робоча група області, до якої входять експерти та керівники місцевих держустанов, серед яких облрада та обладміністрація, запропонували поділити регіон на 7 районів. Мовляв, запропоновані міністерством об'єднання занадто диспропорційні за площею та населенням. Очільники Харківщини пропонують створити наступні центри укрупнених районів. Харків, Люботин, Чугуїв, Куп'янськ, Ізюм, Красноград та Лозова. Втім, є і третя модель розподілу. Її пропонують громадські експерти. Це міста, у яких є найбільша кількість населення, у яких є найбільша зосередженість територіальних органів, центральних органів виконавчої влади, прокуратура, суд, тобто вся така державницька забезпеченість. І так само, щоб у цих містах була розвинена інфраструктура, розвинена культурна сфера, транспортна доступність. Експертна модель передбачає створення 6 районів. На відміну від варіанту обласної робочої групи, Красноградський район поділяється на Лозівський та Люботинський. Напевно, треба розвіяти якісь міфи стосовно реформи адміністративно-територіального устрою. Одним з них є те, що, наприклад, там бабусі доведеться їздити більш ніж за 100 кілометрів до райцентру. Як я вже сказала, метою є упорядкування надання послуг, і всі вони передаються вже зараз на базовий рівень. Тобто ще в процесі попередніх 4 років більшість послуг, якими користується населення, вже наближені до населення. Тетяна Барановська додає, наразі більшість послуг можна отримати в адміністративних центрах. В Україні їх близько 800. Реформувати райони намагалися і раніше, ще за часів Януковича. Сьогоднішні моделі не остаточні. Наводячи нові кордони районів, експерти враховували пропорційність, бізнес-зв'язки чи спільні проекти, а також наявність медустанов та інших територіальних підрозділів. Мають прислухатися і до позиції об'єднаних територіальних громад. Яким, врешті-решт, буде новий адміністративно-територіальний устрій, коли він набуде чинності? За прогнозами експертів, це має статися напередодні місцевих виборів. Можливо, вже цієї весни. Артем Листопад та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».